лише пару місяців тому почали чистити річку Часмен вздовж центрального пляжу. Екскаватором вилучили мул з прибережної зони та одразу його вивезли. Згодом підрізали схили та спланували пляж. Наразі зміни разючі. На пляж вже завезли свіжий пісок, встановили нові роздягальні. Створено тротуар з лавками. Також в цій зоні відпочинку обладнано 2 туалети та 2 роздягальні. Одна для маломобільних груп населення. Вже завершання роботи на нашому центральному пляжі. Хотів би подякувати всім підприємцям, які долучилися, комунальному підприємству «Комунальник», управлінню житлово-комунального господарства за такі масштабні роботи. Хотів би наголосити, у нас залишилося там небагато роботи. Сьогодні ми бачимо, як працює техніка, ми прибираємо після себе. Ще буде встановлений волейбольний майданчик в кінці пляжу, а так, в принципі, вже завершальні роботи. Якогось помпезного відкриття пляжної зони не буде. Люди можуть уже сьогодні відпочивати. Проведено великий спектр робіт. Це, зокрема, завезення піску, вложення тротуарної плитки, встановлення лавок, встановлення зовнішнього освітлення. З позавчорашнього дня у нас вже працює відеонагляд. Якісний ми бачимо цілодобово поліція. Ми, черговий виконком, бачимо цілодобово відпочивальників. Тому за порушення правопорядку будуть люди каратися. Щоранку прибирається пляжна зона, щоранку вивозиться сміття. Сьогодні будуть встановлені нові сміттєві баки. Тому закликаю всіх відвідувати нашу пляжну зону, наш центральний пляж. Він абсолютно буде безкоштовний, тому що є запитання, що буде платний чи не платний, безкоштовний. Він побудований за кошти платників податків нашої Смілянської громади. Тому, будь ласка, приємного відпочинку, збережемо наше комунальне майно і потихеньку рухаємося до благоустрою нашого міста. Маленькими кроками розбудуємо нашу прекрасну Смілу. Сміляни та гості нашого міста вже потроху починають користуватися можливістю відпочинку біля Тясмена. Твердять, щиро задоволені створеними умовами на центральному пляжі. Міському голові дякують і висловлюють свої побажання. Дуже подобається. Гарячий пісок, водичка чиста, тепла, все добре. Єдине, хвилюємося за ці пагорби, що позрізали зелень. Якби їх у дерному кріпити, бо поповзе оця вся земля і накриється. Краса. Міський голова сказав, що виросте трава, що укріпиться. Ми будемо чекати, що її треба посіяти спершу. Оля Батьківна, ми питали, він сказав, трава виросте. Я говорю, через рік, як не виросте, відповісте. Скажіть, як часто ви тут відпочиваєте і чи зараз почали, чи завжди відпочивали, різницю відчуваєте? Ну, відчуваємо дуже часто, бо ми живемо рядом. Угу. Приходимо, нам подобається тепер. А я й не рядом, ну ми зараз на пенсії, то ми кожен день. До 11-ї ми пляжний сезон відкритий у вас. Красиво, звісно. Ну як це буде, щоб не змивало, ми ж хочемо, щоб воно... Головне, щоб збереглося, щоб люди могли зберегти цю красу. Тому що з першого дня там ми спостерігали, що наробили люди, відпочиваючи. Саме головне, щоб берегли те, що для нас зроблено. Але серед нас є ще ті люди, які скоро й хрюкать будуть. Саме щоб головне, вони щоб не були так. Людинкою, догори щетинкою. Саме головне, щоб була перемога. Да. Цей пляж зручний для людей різного віку. Берег спланували, щоб і діткам було зручно заходити. Найголовніше, що це місце відпочинку не лише під прицілом камер відеонагляду, а й постійно тут чергують працівники рятувальної станції «Сміла». Буйками чітко визначена дозволена зона для купання. Щоб не порушували пляжну зону несумлінні автовласники, комунальники встановили шлагбаум. Тож заїхати сюди можуть тепер лише мешканці прилеглої вулички та екстрені служби. Незабаром буде дороблена зона для пляжного волейболу. А вже завтра, 10 червня, тут пройде відкритий чемпіонат міста Сміли з веслування на байдарках і каное серед юнаків та дівчат.